Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Сьогодні ми з вами по четвергам говоримо про державну підтримку наших громадян. І традиційно нашою гостею в студії є Таміла Володимирівна Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Доброго дня вам. Доброго дня. Отже, Таміла Володимирівна, як фахівець, обізнаний в питаннях державної підтримки, завжди відповідає на наші питання, а також на ваші питання в нашому прямому ефірі. Періодично на телеекранах ви будете бачити номер телефону 76-92-42. Саме за цим номером ви можете зателефонувати і задати ті питання, які вас цікавлять з даної теми. Нагадаю, мова йде про допомоги, про субсидії та про пільги. Якщо вас щось цікавить, телефонуйте, ми обов'язково відповімо на ваші питання. Отже, Таміла Володимирівна, будь ласка, щоб увійти в курс теми, які державні програми діють в Україні для підтримки громадян? Система соціальної допомоги громадян в Україні складається з таких видів допомоги, як державна допомога сім'ям з дітьми, державна допомога малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Також до державної підтримки відноситься програма житлових субсидій, програма надання пільг, пільгові категорії населення. Також це різні компенсаційні виплати на догляд за інвалідом першої, другої групи, особами, які досягли 80-річного віку, також громадянами, які мають інвалідність внаслідок психічного розладу, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, також це державна допомога особам, які не мають права на пенсію, тобто якщо громадяни не мають потрібного страхового стажу, вони мають право на отримання державної допомоги особам, які не мають права на пенсію. Також хочу сказати, що з метою забезпечення належного соціального захисту кожного громадянина в Україні в поточному році наближено сроки підвищення рівнів прожиткового мінімуму з грудня на вересень місяць. Тобто з вересня місяця вже підвищено розміри прожиткових мінімумів для всіх громадян. В середньому прожитковий мінімум підвищено від 125 гривень до 170. Враховуючи те, що прожиткові мінімуми відповідно до закону України про державні соціальні стандарти та державні гарантії, це є базовий державний соціальний стандарт, з 1 вересня підвищено розміри пенсій, розміри державних допомог. Взагалі на 2015 рік для Миколаївської області на виконання всіх цих програм виділено майже 2 мільярди гривень. І цього буде достатньо для того, щоб забезпечити всі громадяни? Так, з вересня місяця області було збільшено видатки на виплату державних допомог у зв'язку з підвищенням прожиткових мінімумів. І також 5 мільйонів гривень було області додатково виділено на виплату, на придбання субсидій та пільг на тверде паливо та скраплений газ. Ми неодноразово в цій студії говорили про надання субсидій, про оформлення субсидій, про те, що в цьому році вже діє нова спрощена процедура надання субсидій. І це означає, що в цьому році більше людей звернеться і буде отримувати допомогу. Так, до управлінь соціального захисту, якщо порахувати з 1 травня, з моменту дії спрощеної системи, звернулася з різних питань щодо призначення субсидій, цієї консультації, роз'яснення, більше 400 тисяч громадян. Якщо казати про призначення субсидії, то минулому році, за минулий рік було призначено субсидію десь біля 20 тисяч сім'ям, то вже станом за 9 місяців 2015 року призначено субсидії 94 тисячам громадян. Це в 4,5 рази більше, ніж за відповідний період минулого року. Дякую за відповідь. А у нас дзвіночок в студії. Доброго дня, ми вас чуємо.
Здравствуйте. Доброго дня. Я звоню вот по поводу минимальной пенсии. Живу в станции Гороховка. Вот в данный момент я получаю, с мая месяца пошла на пенсию, 949 гривен. Добавления мне не было. Поехала в пенсионный фонд, они мне сказали, что у меня нету 30 лет стажа. Это что, новый закон какой-то вышел? Пожалуйста. В данном случае это уже вопрос к пенсионному фонду, потому что по каждому личному делу это нужно действительно, чтобы объяснил специалист пенсионного фонда. В данном Хорошо. Случае... А как туда можно позвонить? Вы не подскажете? Ну, вы можете позвонить в департамент соцзащиты, в приемную 552085 и уточнить Подождите, телефон. Подождите, я запишу номер телефона. Сейчас, секундочку. Говорите. 552085. 55-2085, да? Да. І вам підкажуть, куди звернутися, так? Так. Дякую за дзвінок, залишайтеся з нами, можливо, вас ще щось зацікавить, а ми продовжуємо. Отже, щодо субсидій, чи є певний термін, коли громадяни повинні звернутися до соцзахисту за призначенням субсидії? Чи є якийсь кінцевий термін? Кінцевого терміну немає. Кожен громадянин сам визначає, коли він буде звертатись за призначенням субсидії. Але хочу сказати, субсидія за спрощеним порядком вже призначається на рік. Раніше вона призначалась на 6 місяців. Всі, хто надав заяви та декларації, вже не потрібно звертатись до органів соціального захисту на призначення субсидій на опалювальний період, який розпочинається в жовтні місяці. Субсидія буде перерахована автоматично. Хочу звернутися до тих громадян, які чекали опалювального періоду, то на сьогоднішній день вже необхідно звертатись до органів соціального захисту, щоб не створювати черг вже в липні, в листопаді та в грудні місяці. Отже, якщо я правильно зрозуміла, наприклад, я звернулася там в серпні місяці на отримання субсидії, подала документи, але за тим розходом там у зв'язку з тим, що не опалювалося ще, то мені не положено було субсидія. Мені вже другий раз не потрібно подавати документи, чи Якщо потрібно? Якщо була призначена субсидія або в малому розмірі, там, до 15... А взагалі не була призначена, наприклад? Якщо вона не була призначена, а була відмова, то необхідно звернутися до органів соціального повторно. Захисту повторно. Якщо була призначена субсидія, але вона була призначена в розмірі 0, то звертатись не потрібно. Вона буде перерахована в опалювальний період без звернення. Угу. А навіть такі випадки були, так? Так. Субсидія нараховується, але вона нарахована в розмірі 0. Угу. Тому в таких випадках звертатись до управління з новою заявою не потрібно. Зрозуміло, дякую. Чи є якісь зміни у зв'язку з опалювальним сезоном, там з жовтня місяця щось? Відбувається? Які? Так, 23 вересня була прийнята ще одна постанова, яка ще більше спрощує порядок призначення субсидії. На сьогоднішній день субсидія призначається одній із зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. Це в разі, якщо раніше субсидія призначалась власнику житла, то наразі, якщо особові рахунки на дружині, а звертається чоловік, субсидія буде призначена чоловіку на ті особові рахунки, на які він вкаже в декларації або в заяві. Також сім'ям, які винаймають житло, тобто орендують житло, теж не потрібно на сьогоднішній день відкривати тимчасові особові рахунки в підприємствах-надавачах послуг. Тобто, якщо буде призначена субсидія, то вона буде перерахована на ті особові рахунки, які особа вкаже в декларації або в заяві. Я переб'ю, але при цьому обов'язково мати на руках договір оренди? Ні. Ні. В даному випадку вже договір оренди можна і не мати. Необхідно тільки вказати вірні особові рахунки у надавача послуг. Угу. Також одною із змін є, що комісіям надано право приймати рішення про призначення субсидії сім'ям, які проживають окремо в одному приміщенні. Тобто, якщо є сім'я, яка розділила, скажімо так, особові рахунки в одному приміщенні,
Вони теж можуть звертатись за призначенням субсидії окремо. Субсидія буде призначена за двома заявами. Добре, також... дякую. Зупинимося на цьому. Згадаємо, що ми зупинилися на змінах. І у нас дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий. Скажіть, я інвалід третьої групи. Вам слышно, да? Да, так. Я инвалид третьей группы, и у меня прописан сын, но он работает и живет за границей. Могу ли я получить субсидию и каким-то образом это сделать? Дякую за питання. Будь ласка. Це теж враховано в наступній постанові, де спрощено порядок, ще більше спрощено порядок. Якщо раніше необхідно було підтвердити документами, де знаходиться особа, яка зареєстрована на житловій площі, тобто це або довідка про навчання, або довідка про роботу, також акти житлово-експлуатаційних організацій про фактично проживаючих осіб, договори оренди житла в іншому регіоні. Тобто на даний час, якщо сім'я не може надати такі довідки, то складається акт матеріально-побутових обстеження матеріально-побутових умов. І відповідно до цього акту субсидія буде призначена на фактичну кількість людей, які проживають на даний момент на житловій площі. Отже, звертатися варто, і так, це знайде відгук. А ви завжди знайдете відгук в нашому ефірі. Отже, номер телефону на ваших екранах 76-92-42. Звертайтеся, ми відповімо на ваші питання. І ви вже всі перерахували зміни, що Ні, до жовтня стосуються. Ще була Отже, так, продовжуємо. Так, така є така ще зміна, що якщо раніше особа надавала документи, і склад сім'ї відрізнявся від кількості отримувачів послуги в житлово-комунальних підприємствах, то особі необхідно було приводити у відповідність особові рахунки. На сьогоднішній день і ця процедура вже теж спрощена. Дякую, ви вже самі бачите, в нас дзвіночок. Слухаємо вас, доброго дня. Здравствуйте, я пенсіонерка, маю частний дім. Но я в этом частном доме не прописана. Положена ли мне субсидия? Ну, в данном случае, если вы надаете довідку, надаете заяву и указываете особові рахунки, это вот было попередньо сказано про то, что спрощена процедура. Если орендують житло, теж можуть звернутися за призначенням субсидії. Ви, як незареєстрована особа, теж можете звернутися за призначенням субсидії. Так, отже, ви можете звернутися, незважаючи на те, що ви не прописані, не зареєстровані. Будь ласка, ще які зміни? А в нас знову дзвінок зараз. Дякую, що звертаєтеся до нас, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий. Я хочу задати такий вопрос. Ми велика сім'я, в нас частний дім, я хазяйка цього дому. У меня живет сын, невестка и двое детей. Двое детей учатся, один в институте по контракту, и вторая также контрактница. Муж ветеран, то есть тоже пенсию получает. Сын прописан, и живет, они с невесткой отдельно. Мне сказали, что мне соседей не должна быть. Мы двое пенсионеров, и двое учатся в институт, девочка и внук. Что вы мне скажете? Я могу подать вообще или нет? Ну, любой человек может подать заявление на субсидию, чтобы его рассмотрели. В данном случае я не понимаю, почему вам... Если вы говорите, что вам отказали, то это не причина, что у вас прописано много людей на площади. Здесь, наверное, причина была, что вы не могли подтвердить что-то документально. С 1 октября вы можете обратиться еще повторно. Вот, уже можете обратиться. Да, уже можете обратиться повторно. Дело в том, что всем, кому было отказано в назначении субсидий по каким-то причинам, допустим, был отказ, потому что несоответствие идет по документам, по количеству зарегистрированных. То, что вы показываете, то, что показывает предприятие. Сейчас и это как бы препятствие убрано. То есть можно обращаться и еще раз, чтобы вы рассмотрели право на назначение субсидий. Мы желаем вам успеха в этом питании. У нас наступный звонок. Будь ласка, мы вас слушаем. Здравствуйте.
Я являюсь квартиросъемщиком квартиры, в которой проживает моя невестка, жена сына умершего и ребенок. Они обратились по вопросу субсидии. И им отказали на том основании, что я должна явиться лично и написать заявление, а не она. Хотя я там не проживаю и не обращаюсь по вопросу субсидии. Ну, этот вопрос вот только что мы рассматривали. С 1 октября она может обратиться еще раз, написать заявление. И этот вопрос будет рассмотрен уже положительно. Отже, вже, напевно, на практиці, коли проходили всі моменти, так, вже дивилися, з якими труднощами стикаються при оформленні субсидій, і максимально спростили цей процес. Саме про це ми говоримо. Ще які спрощення, зміни відбулися, на які варто звернути увагу? Ну, в даному випадку, якщо буде ще надаватися довідка про склад сім'ї, вона буде братись для того, щоб визначити склад сім'ї. Тобто не потрібно вже приводити у відповідність особові рахунки у надавачів послуг. Органи соціального захисту будуть запитувати, самі запитують довідку про склад сім'ї, і відповідно до цієї довідки буде розрахована кількість осіб, на яких надається субсидія. Дякую, а в нас знову дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Скажите, пожалуйста, я подала 12 октября заявление и декларацию для призначения субсидии. Вот у меня документы приняли, сказали, что это будет рассматриваться 3 месяца. Правильно ли это? Нет, это неправильно. Дело в том, что вы подали заявление, декларацию. Если никаких уточняющих документов как бы не нужно и процедуры, запрос в предприятие, которое предоставляет, коммунальное предприятие, отвечают очень быстро. Фискальная служба, если вы работающий человек, то запрашивается фискальная служба. Ответы идут быстро. По мере прихода ответа назначается субсидия. То есть это в течение 10 дней. А чему могли так відповісти? Ну, в данном случае трудно судить, почему так сказали. Может, какие-то... И куда звернуться вот в этом випадку? На телефон 240162 обращайтесь по этому случаю, рассмотрим его індивідуально. Отже, 24 01 62. Якщо у вас є питання, передзвоните і вам допоможуть. А в нас знову дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. У мене такий вопрос. Виступає в средствах масової інформації, Арсеній Петрович заявляє, що розмір оплати комунальних послуг не должен превышать 10% доходів. А на самом деле получается с размером субсидии 30%. Как тогда выходить из этого положения? Ну, в данном случае 10% это было до 1 мая. То есть раньше субсидия назначалась для неработающих не больше 10% дохода, для работающих не больше 15%. С 1 мая для каждой семьи этот процент высчитывается индивидуально. То есть здесь нет не больше 10%. Здесь есть конкретно каждый индивидуальный процент, сколько семья может, должна платить и назначать субсидию. Угу. Дякую. У нас снова звонок. Мы вас слушаем. Доброго дня. Я бы хотела узнать. Вот мы 2 пенсионера, муж и жена. У нас частный дом. Но прописано 5 человек. Дом на старшего сына мы оформляли, когда покупали. У него семья, у него квартира, он просто на нем дом и счета на нем, но он живет отдельно. Младший сын работает в России. Ну, прописан еще у меня младший брат, он живет в Черкасской области, есть справка, что он там проживает из сельсовета. И мы вот сидим и не знаем, как возле разбитого корыта. А вы зверталися за допомогою? Я прозванивала, чтобы узнать. Мне сказали, надо, чтобы сын выписался, перевел счета. И так далее, и тому подобное. Мы 2 больных пенсионера, нам и ходить силы нет. Это все было до 1 октября. Ага. Сейчас оно все упрощено, поэтому вам нужно еще раз обратиться. Если вы не можете подтвердить документально, что с вами не проживают те, кто у вас прописан, социальный инспектор выйдет по вашему адресу, напишет акт обследования, то есть обследование, и на комиссии будет принято решение о назначении вам субсидий. Дякую за дзвінок. А в нас знову дзвіночок, і ми стараємося відповісти. Доброго дня. Ми вас слухаємо. Добрий день.
Будьте добры, я хотела бы задать такой вопрос. Речь идет о том, что Арсений Петрович Яценюк предложил людям воспользоваться программой альтернативного тепла. Мы поставили за свой счет котел на дровах и угле и готовы приобретать какую-то часть дров, вернее, какую-то часть на оплату пойдет угля и дров, а какая-то часть пойдет на оплату льготного газа. Скажите, пожалуйста, какая есть субсидия на покупку дров и угля? И есть ли она вообще? И как рассчитывается субсидия на площадь? Значит, есть такая субсидия. Это субсидия на приобретение твердого топлива и скрапленного газу. Якщо ви звертаєтесь до управління соціального захисту, там все вам буде пояснено. Тобто ви повинні тільки надати заяву на придбання твердого палива та скрапленого газу. Ця заява подається? Заява подається на загальних підставах, як і субсидія на житлово-комунальні послуги. Дякую. І знову дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Так, от я живу в дочкиному домі, але я тут не прописана, дочки немає, вона десь у мандрах. Можу я отримати субсидію? А як ж? Так, ви можете отримати субсидію з 1 жовтня, як ви чули, спрощено порядок надання субсидії, ви можете звернутися за призначенням субсидії. Якщо ви не можете документами підтвердити, де знаходиться ваша дочка, то це буде по акту обстеження. Тобто за рішенням комісії буде призначена вам субсидія. Ще є якась така важлива зміна? Ну, в даному випадку це такі зміни, які ми не могли призначати субсидію. Таких відмов було більше 9 тисяч. Ага. На сьогоднішній день ці люди можуть звернутися повторно, і з 1 жовтня субсидія може бути розсилена. І в нас ще один дзвінок, ми спробуємо на нього встигнути відповісти. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. У мене вопрос как бы для моєї мами. Вона пожилий чоловік. Мені треба зрозуміти, як часто... У мене субсидія оформлена вже не перший рік. І як часто треба писати заявлення нового про продлення субсидії? Субсидия назначается на год, то есть вы сейчас как бы написали заявление, вам субсидия назначена. Если у вас ничего не меняется, то есть вы не приобретаете больше 50 тысяч какие-то приобретения, если у вас не меняется состав семьи, субсидия будет автоматически пересчитываться и дальше. Вот. А если у вас есть какие-то изменения, вы об этом должны сообщить в соцзащиту. Дякую вам за відповіді, дякуємо нашим глядачам, що такі активні, що небайдужі. Ми завжди раді вам допомогти. А з нами в студії працювала Таміла Володимирівна Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. І це, звісно, що не остання наша зустріч, тому що питань багато. Багато сумнівів, чи звертатися, чи не звертатися. Однозначно звертатися, однозначно спробувати, тому що більшість все-таки отримують позитивну відповідь, особливо після тих змін, які відбулися в жовтні. Так? Я так, права? Так. Дякую вам ще раз. Міцного здоров'я всім нашим глядачам. Тепла у серцях і у ваших будівлях. До побачення.